медичний напрямок в ЕМСІ і в університеті ФНМУ. І в основному його реалізація відбувається за допомогою проведення різних тренінгів, майстер-класів, воркшопів, які плануються на травень. Ці тренінги, на нашу думку, вони допомагають жителям нашого міста навчитися і поводити себе в екстрених ситуаціях, які можуть відбутися буквально з кожним в нас житті. Також ми плануємо і ми пояснюємо людям важку медицину простими словами, можна сказати, і навчаємо різні методики, як проводити там серцево-легеневу реанімацію, чи як імобілізувати кінцівку, тобто банальний травматизм. Ця діяльність є відносно новою. Ми проводили вже декілька тренінгів, для велосипедистів проводили тренінги. Також найближчим часом ми плануємо провести тренінг для надання домедичної допомоги, власне, пластунам. Це є організація, в якій діти часто подорожують, ходять походи, і де є великий травматизм, і їм потрібні ці знання, щоб надати взаємодопомогу, самодопомогу і навчитись поводитись в екстрених ситуаціях.